Слава Україні! Друзі, моє ім'я Олександр Алферов. Я український історик, теле- та радіоведучий. Я хочу сьогодні подякувати всім захисникам України, які ведуть запеклу війну і дають відсіч ворогу Російській Федерації. Особливо дякую маріупольцям, тим, хто сьогодні стоїть на сторожі нашої державності, Збройним силам України, Національній гвардії, полку Азов, які сьогодні відбивають атаки російських найманців, російської орди. Маріуполь – українське місто, яке не здається. Маріуполь – місто, яке продемонструвало всім нам, українцям та всьому світові, що у 2014 році це українське місто. І сьогодні ми під жовто-синім прапором намагаємося всім демонструвати силу та завзяття, з якою ми ведемо боротьбу за Маріуполь. Я хочу щиро подякувати побратимам-азовцям, всім національним гвардійцям, Збройним силам, які дають відсіч і перемагають в Маріуполі. Але разом із тим, розуміючи складну ситуацію, я прошу та вимагаю всіх вас зусилля направити на те, щоб сказати всьому світові, Маріуполь має бути деблокованим. В Маріуполі знаходяться сотні тисяч українських людей, які сьогодні опинилися в полоні Московської Орди. Сьогодні вони потребують вашої допомоги. І так само наші Збройні Сили, наші захисники, азовці сьогодні потребують того, щоб ми сказали всьому світу, деблокуйте Маріуполь. Друзі, маріупольці, я вірю, що скоро ми всі зустрінемося і наш синьо-жовтий прапор буде над небом незалежної, соборної, самостійної України. Слава Україні!